Жодного сміттєвого баку у дворогосподарствах села Колодне знімальна група не побачила. Виявилося, їх просто немає. Врешті, як і організація, яка займається вивозом твердих побутових відходів. Пакети у мішки збираємо. Потім дядько на возі збирає, не знаю, куди відвозить, десь на свалку. Ось сюди підліз на околиці села Колодне місцевий житель з власної ініціативи вивозить возом мішки з твердими відходами. Так і виникло стихійне сміттєзвалище. Нема у нас такої фірми. У нас були пропозиції деяких фірм з приводу вивозу сміття, але люди не дуже згідні, тому що треба купляти оті, знаєте, ящики, оті платити за то, і не дуже погоджуються. Підприємці будуть ще збирати, давати ящики, це жителі нема коштів, тому що саме ящик дорогий обслуговування. Там, напевно, десь гривень 100 буде на місяць, що пенсіонери не в змозі будуть оплачувати сміття. З одного боку, такі стихійні сміттєзвалища екологічно небезпечні, а з іншого, куди людям вивозити не потріб, адже жодного сміттєпереробного заводу на Тячівщині, як і на Закарпатті, немає. Тут я якраз розмовляв з головою сільськради секретарем, значить, в них планують, є договорені, що прийде фірма з Нересниці, яка буде сортувати це сміття і збирати. Зі слів очільника обласної ради Михайла Рівіса, представники Тячівського району ініціювали в цьому напрямку співпрацю з краєм Височина Чеської Республіки, де один із векторів – поводження з відходами. У результаті робочого візиту делегації від Закарпатської облради 14 вересня підписаний договір про співпрацю. На сьогоднішній день виграний грантовий проєкт нашої агенції регіонального розвитку Закарпаття і європейським територіальним об'єднанням ТИСА, засновником якого є Закарпатська обласна рада і обласна рада Сотбал-Сатмар-Берег і місто Кішварда, Угорщина. Це проєкт, який на сьогоднішній день має 7 мільйонів євро. Голова облради каже, біля села Яноші на Берегівщині запрацює сміттєпереробний комплекс, а три мобільні сміттєсортувальні групи – це спеціальні машини – сортуватимуть та збиратимуть тверді побутові відходи зі спеціально підготовлених майданчиків. Реалізують проект до 2020 року. Залишилося ще заохотити закарпатців сортувати сміття.